На сьогоднішній день молодіжна рада – одна з найпопулярніших і найефективніших механізмів участі молоді у прийнятті рішень як на локальному, так і на регіональному рівнях. Загалом на Коломийщині таких створено 8. Їх учасники беруть активну участь у житті району. Сьогодні у нас відбудеться круглий стіл і теж практична сторона стосовно роботи з молодіжними радами. Ми сьогодні запросили голів молодіжних рад, членів молодіжних рад Коломийського району. Власне, головний аспект сьогодні, який саме важливий, це патріотичне виховання молоді. Саме в цей складний час. Тому в такому руслі ми будемо працювати. На зустрічі голови молодіжних рад говорили про аспекти діяльності молодіжних органів. Поділився своїми напрацюваннями і голова молодіжної ради Утенійської селищної ради та член координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Коломийській районній державній адміністрації Максим Сарахман. Рік так з початку роботи ми зосередили свою роботу здебільшого саме на сфері національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання. Адже у цей важкий час дійсно воєнний стан носить свої корективи в будь-яке життя, будь-яку роботу і будь-яку сферу праці людей. Тому саме таким чином ми зосередили свою роботу на цьому. Ми проводили і вишколи з національно-патріотичного виховання, і інші патріотичні заходи. До тісної співпраці закликав молодіжних лідерів голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Я хотів би, щоб кожен з вас був активним учасником нашого суспільства, нашої Коломийщини. І ми разом з вами думали про те, як допомогти Збройним силам України, як допомогти нашим воїнам, як допомогти і подбати про родини наших героїв, особливо тих, що віддали своє життя. Я хотів би, щоб ми з вами подумали, а як далі буде розвиватися і жити наша Коломийщина, тому що я впевнений, що за війною прийде наша перемога. Головним на заході було питання організації взаємодії молодіжних рад на території Коломийського району. Йшлося про подальшу співпрацю молодіжних рад, проблемні питання, пропозиції. Члени молодіжних рад розповіли про свої напрацювання, поділилися досвідом. З Коломий Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».